Волинські митники на посту Ягодин виявили контрабанду речовини, схожу на наркотичні засоби. Сталося це під час огляду багажу громадянина України. Вантажопасажирський автомобіль, у якому в Україну в'їжджали водій та пасажир, рухався зеленим коридором. У сумці чорного кольору в прозорому поліетиленовому пакетику, загорнутому в білий папірець, містилися загалом 5 таблеток. 3 штуки рожево-білого кольору з написом «Денс», 2 штуки червоно-жовтого кольору. Крім пігулок у гаманці водія, також виявлено порошкоподібну речовину світлокоричневого кольору вагою в 1 грам, яка була загорнута у купюру номіналом 50 гривень. Приховані знахідки вилучені для проведення експертизи. За фактом протиправного діяння водія, якому належали речовини, у правоохоронні органи скероване відповідне повідомлення про ознаки злочинів за статтею 305 Кримінального кодексу України «Контрабанда наркотичних засобів». Якщо експертиза підтвердить наявність наркотичної речовини, то власнику багажу загрожує позбавлення волі на строк до 8 років.